Сьогодні світ має побачити, що залишила по собі російська армія. Чергове масове поховання убитих людей, дітей і дорослих, цивільних і військових, закатованих, розстріляних, убитих обстрілами. Там поховані навіть цілі родини – мати, батько, донька. Понад 400 могил у лісі біля Ізюму. Ми ще не знаємо точно, скільки там тіл. Ексгумація тільки почалась. І сьогодні вже є докази. Докази чергових звірств, скоєних за російської окупації. Тіло людини, яку задушили мотузкою, так з мотузкою на шиї і закопали. Тіла зі зламаними руками, з іншими слідами знущань. Братська могила з убитими військовими, 17 тіл, частина з них з явними слідами катувань. Сьогодні я звертаюся до усіх, до Америки і Європи, до політиків, суспільств, до ООН і усіх міжнародних організацій, до лідерів держав і кожної звичайної людини, яка цінує життя. Сьогодні немає тільки одного – визнання правди, визнання Росії державою, спонсором тероризму. Росія вже стала найбільшим джерелом тероризму у світі, і жодна інша терористична сила не залишає по собі стільки смертей. Це треба визнати юридично, треба діяти. Якщо такого визнання Росії державою –